Перед початком форуму патріотичних сил України, який відбувся у Києві, його учасники на чолі з лідерами політичних партій поклали квіти до пам'ятників Тарасу Шевченку та Михайлу Грушевському. А невдовзі вже на самому форумі Віктор Ющенко, Юрій Костенко та Степан Брацюнь заявили про подальші вагоміші спільні дії – об'єднання нашої України, Української народної партії та Конгресу українських націоналістів – єдину патріотичну опозицію. У відповідній декларації йдеться: ми, представники патріотичних і національно-демократичних партій, за підтримки громадських організацій та рухів, українських церков, заявляємо про об'єднання зусиль для забезпечення політичної відсічі та громадської протидії наступу антиукраїнських сил. Створення Союзу патріотичних сил – це необхідність, адже, на думку учасників форуму, зараз перед Україною стоїть загроза знищення української ідентичності, мови, історії та культури. Найбільше актуальне гасло, яке я адресую не тільки прихильникам тим, які в залі, а тим 46 мільйонам, які, можливо, нас почують. Збережи Україну. Збережи Україну так, як ти її можеш сьогодні зберегти. Хтось збереже газетами, хтось українським словом, хтось українським фільмом, хтось українським чітким позиціюванням. Ми не хохли. Ми не малоросли. Останньою краплею у чаші народного терпіння екс-президент вважає наступ на українську мову. У цьому його підтримують представники інших політичних сил та громадських організацій, які увійшли до Союзу патріотичних сил. Лише об'єднавшись, ми можемо якісно змінити державну політику та повернути Україну на незворотний шлях демократії та європейського добробуту, йдеться у декларації. Саме тому, крім спільної участі у виборах, партії ставлять за мету формування єдиної української політичної сили. Сьогодні нам, українцям, потрібно робити не черговий виборчий проект, а потужну національну партію. І боротися на виборах маємо не за проходження бар'єру, ким би високим він не був, а за політичну владу в Україні, яка починається з парламентської більшості. Бо лише українська влада здатна робити українське, захищати українське і наповнювати наше життя українським змістом. Сьогодні ми є всі свідками і учасниками нового, третього за час незалежності етапу поступового піднесення духу. Його особливість у тому, що має прийти усвідомлення морального, відповідального за країну стану у громадян, і ми переможемо. Крім нашої України, Української народної партії та Конгресу українських націоналістів, до декларації про об'єднання також приєдналось понад 30 громадських організацій, серед яких «Просвіта», «Меморіал», «Союз офіцерів України» та інші молодіжні громадські організації патріотичного спрямування. Серед учасників форуму патріотичних сил України були й представники Тернопільщини. Альтернативи національній ідеї в будівництві держави не було і немає і не буде. І саме об'єднання патріотичних сил не потрібно розглядати як передвиборчий процес, як об'єднання політичних сил для участі в виборах чи для подолання прохідного бар'єру в парламент, а потрібно розглядати саме як мобілізацію національно свідомих сил політичних. Основою об'єднання, наголошували його учасники, стали спільні цінності та цілі: державна незалежність та безпека, демократія, цілісність нації, її національна ідентичність, конкурентна економіка, європейський вибір країни та добробут громадян.